Доброго дня, шановні глядачі. Ось для нашого покупця робимо передпродажку, запуск, заливка мастила, заливка палива. Як ми бачимо, це у нас модель генератора DEO DAG3000S потужністю на 3 кВт. Залили ми з вами якраз, перед вами, скажімо так, залили мастило до нашого масляного картеру, підкачали паливо після того, як ми його додали до нашого паливного баку, переставили клапан у нас в режим ON, щоб у нас була циркуляція парів і не відтворювався вакуум всередині. І зараз спробуємо його завести з його різних положень. Можна завести його з ключа дистанційного, це раз. Заведемо з кнопки на передній панелі та з допомогою ручного стартеру. Зараз Миколай нам допоможе, ми зараз все зробимо. Так, Час, хвилинку. Значить, перше, що ми робимо, це... в кадр. Так. О. Відкрили, цього достатньо, щоб його вже запускати. Добре, зараз все тоді. Зараз будемо пробувати з помощью ручного стартера. Добре. Кришка днята, ми просто робимо провірку. Хочемо побачити, чи все в порядку. Через що не закриваємо. Потім закриємо. Так. Заслоночка так перекривається. Угу. Перекрита. Зараз ми ще протремо, бо мастило. Зробили натяжечку. Вбирати, вже буде йти по роботі генератор. Працює, індикатор світиться, кнопка вимкнення у нас також світить. Для того, щоб зупинити, нажимаю. Так, зупинили, а також з допомогою цієї кнопки ми зараз спробуємо запустити. Ну, давайте тепер далі, зробимо запуск з кнопки. Ну нічого, буває. Угу. Тільки запустили, так, що не треба покататися. Ну так, він поки прогріється. А тепер у нас пульт, тут, правда, не видно. Там, де у нас замочок відкритий, ми запускаємо два рази, щоб зупинити, нажимаємо верхню. Верхню. Так, а ну-ка. А ну зупиняємо. О. Так і є. А тепер пробуємо запуск. Два рази. Раз, два. Так і ще раз. Ще раз. Угу. Не прогріти, ну що зробити? Треба да, не їздіватися, а запустити і дати йому терпіться, дати обставити. Ну і можна ще у нас... Дай попрацюю. А, дай. От його номінальна потужність вирішається? Так, і треба при максимальній потужності, бачите? Трошечки упустили. Економ режим. Дайте, друзі, йому прогрівати перед тим, як його експлуатувати. Тоді все буде працювати рівно і чітко у вас. Ну все, тоді можемо його виключити, наприклад, з кнопки, да? Або з пульта нашого. Ну-ка. Пульта. А зараз ми будемо підключати новий відеоводник. Отак от.